Доброчинність не має кордонів і не чекає слушного моменту. Ті, хто звик робити добро, роблять це за покликом душі. Приміром, звернувшись до Смілянського районного центру соціального обслуговування, люди можуть безкоштовно отримати одяг, взуття, засоби гігієни та продукти. Коли ми оце все приймаємо, у нас є комісія з 5 осіб. Яка ми комісійно ми оце все приймаємо, комісія тут збирається. Робимо акт оприбуткування. Надія Мефодюк, завідувач відділу адресної допомоги, показує нову партію одягу, яку передав територіальному центру Німецько-Український благодійний фонд. Стан одягу перевіряють, придатний для носіння зберігають у цій кімнаті. Там є одяг, є взуття, є засоби гігієни особистої, є взуття, одяг в основному, дитячий, чоловічий, жіночий, оце все можна там знайти. Приносять люди, ми приймаємо від населення також, от, коли воно чистеньке, ось такі костюми, отакі піджаки, штани там нам, поставляють нам із салону. Спеціально для ветеранів Великої Вітчизняної війни, для воїнів Чорнобиль, для ліквідаторів чорнобильців, для воїнів афганців. Жанна Тукало сама виховує 6 дітей. Аби взяти необхідні речі, жінка приїздить до територіального центру із села Плоске. Цього разу вибирає дітям джинси. Вони мені дуже допомагають. Я приходжу всіх до, прошу, дають і лоптики, і курточки, все є. Я дуже довольна, що є такі. Люди все, мені все допомагають. Чоловіка немає, ви знаєте, що воно таке. І плавочки, і штанішки, і кофточки, і лоптики. Ось недавно брала дитині своїй середній ботіночки, бо зараз така погода. Керівництво Смілянського територіального центру соціального обслуговування розповідає, що адресну допомогу у районі отримало більше 500 людей. У нас там 503 особи. Це з району тільки, бо ми районний терцентр. Із них 50 на 50, 250 десь одиноких літніх людей і 250 сімей з дітьми. Це тобто одинокі матері, багатодітні матері, це може бути різні ситуації. Сьогодні збільшилися переселенці, чорнобильці, афганці. Поповнюються тільки за рахунок спонсорів, благодійників і меценатів. Взимку до центру за речами приходить менше людей, бо важко добратися із сіл через нерегулярні рейси автобусів. А людям похилого віку, які не можуть їздити до Сміли, робітники центру привозять речі додому, розповідає соціальний працівник. Те, що людині потрібно. Курточки, спіднички, там, плаття, халат таке для людини, теплі кофти обов'язково для бабушок. У нас в основному бабушки. А як ще в нас мами мало забезпечені такі люди, то я, звісно, з ними приїжджаю. В них по троє діток. А в Смілі 6 жителів побажали стати наставниками для дітей, позбавлених батьківського піклування. Разом із підопічними вони проводять дозвілля, виконують домашню роботу і готуються до дорослого життя. Все, аби стати дитині другом та порадником. Вікторія Яременко щотижня зустрічає свою наставницю у Смілянській спеціальній школі-інтернаті. Стати наставником Лариса Ратійова вирішила рік тому. Коли я почула від соціальної служби директора про те, що буде такий проєкт в місті, друг для дитини, яка знаходиться в інтернатному закладі, то я зразу для себе зробила таке рішення, що я буду в цьому проєкті, а також я буду залучати інших до цього проєкту. Для дитини важливіше, особливо в період її становлення як особистості, це мати дійсно друга старшого, який може по життю показати її те, що вона в інтернатному закладі ніколи не побачить. Дев'ятикласниця Вікторія Яременко в інтернаті 7 років. Торік дівчина втратила матір. Зізнається, що тепер Лариса стала для неї не лише наставницею, але і близькою людиною. Зараз такий період, що мами в мене немає, то мені вона як за маму. Взагалі я. Вона мені як мама, я можу до неї звернутися так само, як і до своїх учителів. Підтримка якась у мене є, що я не чувствую себе сама. Там, якщо мені треба, я подзвонила їй, там сказала, що в мене там якісь проблеми або ще там. І вона мені ніколи не відкаже. Вікторія з Ларисою разом проводять дозвілля, ходять по магазинах, кафе та спілкуються на особисті теми. Саме головне, що ці зустрічі, я з своєї сторони стараюся щось їй дати
те, що їй допоможе потім по життю. Дирекція школи-інтернату відзначає, спілкування дитини з наставником позитивно впливає на її психологічний стан. Наставники, які саме до нас приходять в заклад, розкриваються їм як друг, надають допомогу, розпитують, радять. І тому діти, які не мають наставників, на сьогоднішній день у нас тільки двоє діток, які мають наставників, то ті дітки заздрять їм. Практика наставництва діє в Україні з 2009 року, а офіційно затверджена – 2016. Зараз в нашій державі наставництвом охоплено майже 1500 дітей. Як повідомляють фахівці із соціальної роботи, у Смілі зараз є 6 наставників. Сміла перша в області, заключили такі договори з наставниками. Нам дуже повезло, що ще поки діяла громадська організація «Одна надія», ми скористалися їхніми послугами і вони провчили 16 кандидатів в наставники, і 6 із них отримали сертифікати в заклад, в даному випадку інтернат. Він готує дитину, розповідає, домовляється з батьками, тобто заповнює також певні документи. І він є як таким базовим рівнем, де дитина постійно знаходиться. Є в нас чудова дитина, є чудовий мотивований наставник, який зібрав документи, пройшов навчання, отримав свої висновки. Є також центр соціальних служб, який підтримує цю пару. І сам заклад. Наставництво – це добровільна, безкоштовна підтримка та підготовка до самостійного життя дитини, що позбавлена батьківського піклування або живе у закладі для дітей-сиріт. Аби стати наставником, потрібно пройти кілька етапів, пояснює фахівець соціальної служби. Ми на даний час проводимо консультування з претендентами. До нас звертаються люди, які виявляють бажання, бачать собі потенціал. Вони у нас заповнюють заяву, подають документи, це паспорт свій, а також заповнюють анкету. Проводиться консультація психолога з наставником щодо того, наскільки людина готова саме бути наставником і подальшому працювати вже з дитиною. Людина за результатами співбесіди з психологом направляється на навчання. Навчання проводиться обласним центром соціальних служб. Для того, щоб відбулося навчання, комплектується група. Група – це 10 осіб. Зараз ми шукаємо цих людей. На даний час у нас є 3 претендента на наставники. За даними соціологів та психологів, молодь, що має наставника, майже наполовину менше схильна почати вживати наркотики. І на третину – алкоголь. І лише 2 години на тиждень можуть змінити зразу 2 життя – ваше і підопічної дитини. Тож робімо світ добрішим.